Українців масово перевірять на коронавірус до експрес-тестів та ПЛР. Цього тижня МОЗ додала ще один, третій вид тестування – ІФА, тобто імуноферментний аналіз. Ним можна виявити і наявність вірусу в організмі, і тих, хто ним уже перехворів. Щоправда, і українські, і міжнародні експерти насторожилися. ІФА категорично не можна перетворювати на основне дослідження. Є великі ризики прогавити недугу. Наша медична оглядачка Ірина Заславець зібрала основні перестороги. Уявімо, що у пацієнта підозра на запалення легень. Якщо лікар просто послухає його за допомогою трубки, ймовірність поставити діагноз дуже низька. Рентген підвищить її в кілька разів. А от 100% влучання – це комп'ютерна томографія. Те саме і з методами діагностики коронавірусу. Експрес-тест – мало достовірно. ПЛР – майже 100%. А от десь посередині – це ІФА – імуноферментний аналіз. І саме ним найближчим часом перевірятимуть найбільше українців. Серед плюсів він здатен виявляти, що наявність коронавірусу в організмі – то і імунітет до нього. Для цього треба взяти кров з вени. Його можна дешево і швидко усього за кілька годин зробити чи не в кожній лабораторії при лікарні. Але є й мінуси. На відміну від ПЛР, наявність вірусу той засвідчить від моменту зараження не на третю добу, а тільки на десяту. На сьомий день жодна ІФА-тест-система діагноз не поставить. Ну, до 10-го дня від моменту інфікування взагалі не варто ставити проводити ІФА-діагностику. Тоді чим він цінний? У світі його використовують для розуміння реальної картини захворюваності. До прикладу, якщо в якомусь селі відомо про 20 випадків зараження, перевіривши всіх односельців методом ІФА, можна виявити, скільки ж насправді серед них було хворих, а зараз мають імунітет. Це важливо для епідеміологів, щоб розуміти реальну картину захворюваності на той час. Не варто плутати це із пошуком тих, хто не дуже є зараз. Та в Україні, де дуже низький рівень тестування, здається, вирішили піти іншим шляхом. Їхнє завдання більше протестувати. От всі ж там кажуть, що треба масове тестування. От ІФА-тести – це якраз для того, щоб зробити масове тестування. До слова, чи не єдина країна, яка обрала цей же шлях – Росія. Весь тиждень, доки МОЗ анонсував запровадження ІФА-діагностики, більшість українських і міжнародних експертів волали. Це допоміжний метод. Його не можна використовувати для встановлення діагнозу. Інакше ризикуємо прогавити велику кількість хворих. І хоча в Центрі громадського здоров'я мене особисто запевняли, цього не буде. Ми не будемо допускати проведення або заміну ІФА-дослідження ПЛР. У наказі чорним по білому. Якщо ПЛР-дослідження не вдасться зробити протягом доби, людину з ознаками коронавірусу направлять на ІФА. Іншими словами, чи не в половині випадків, бо лабораторії, зокрема на Заході, перевантажені. Взяти хоча б Львів. У холодильнику 2500 зразків. Затримка з дослідженнями може бути до 5 днів, 6 днів. А тепер увага! Масштаби досліджень. Методом ІФА перевірятимуть усіх, чиї ПЛР-тести були негативними, тих, хто потребує планових ушпиталень, раз на 2 тижні медиків, які працюють з ковід, усіх інших медиків раз на 30 днів, які поліцейських, нацгвардійців та прикордонників. Щоб розуміти, в кого є імунітет, хоча доказів, що захворіти повторно не можна, немає. Тож, за моїми скромними підрахунками, це має бути за 1 мільйон тестів щомісяця. А тепер підсумуємо. Ціна тест-систем українського виробництва, а саме їм обіцяли надавати перевагу, орієнтовно 30 гривень. Щомісяця це 30 мільйонів гривень. Правда ж цікаво, хто ті виробники? У Центрі громадського здоров'я, де поки не порахували навіть кількості лабораторій, які можуть робити ІФА, кажуть, про закупівлі не в курсі. Однак перші 50 тисяч тестів від когось з понеділка чекають як доброчинну допомогу. Наступному тижні вже перша поставка або перша закупівля таких тестів. Благодійна допомога, вона, звичайно ж, має і назву фонду, однак, оскільки ми її ще не отримували, то ми не бачимо, хто дійсно є саме дарувальником цих тест-систем. А от голова профільного парламентського комітету зізнається, реактиви вже купили. Закуповувались українські реактиви, наскільки я знаю, наскільки це заявляв МОЗ, це українське виробництво. Об'єми не знаєте, які? Ну, великі. Я поспілкувалася з 3 українськими виробниками. Усі вони називають приблизно одну ціну, і усі 3 кажуть, держава в них поки нічого не купувала.
ніякого не було конкурсу, ніякого тендера, не було ніяких порівняльних досліджень, не було цінових пропозицій, нічого не було. Якщо їх вже закупили, то я кажу, це чиста корупційна схема. Ігор Ніколаєнко навіть надіслав до МОЗ листа, де просить відкрито визначати виробника. Зі свого боку обіцяє 300 тисяч тестів на місяць. У ще однієї компанії потужності 500 000. А це склад третьої. Скільки у вас тут тестів? Приблизно 5 мільйонів тестів. Тут кажуть, продукцію готують на експорт, але якщо держава попросить, лишать в Україні. І поки ми чекаємо від МОЗ відповіді, у кого і скільки купуємо, ВОЗ і ЮНІСЕФ уже заявили, з ІФА-тестами наша держава звернула не туди. Це не буде способствувати ні ранньому виявленню, ні як би достовірному уточненню діагнозу або статусу того чоловіка, який має якоби антитіла. Останні кілька тижнів міжнародні організації, на відміну від запровадження масового ІФА-дослідження, наполегливо радять Україні вдесятеро збільшити кількість ПЛР-тестів. Нині на добу їх орієнтовно роблять 8 тисяч, а мають 80.